Добрий день! Для тих, хто вперше зайшов на мій канал, мене звати Тетяна. І я сьогодні хочу поділитися рецептом тієї зупи, того супу, який я дуже полюбляю, а саме журек. Це традиційна перша страва польська, але він дуже подібний до білих супів або білих зуп, як їх ще називають, в дуже багатьох місцевостях. В тому числі і в Україні є білий суп, але він трошки по-іншому готується. Хочу поділитися, бо це перша страва з історією, і тут можна стверджувати, що він відшліфований багатьма століттями. Він має вишуканий смак. І основою цього супу є така закваска. Вона продається в магазинах. Я її бачила і в сітці магазинів Lidl, і саме я купила в сітці магазинів Бедронка. Така є закваска, приготовлена і вже готова до використання. І є дуже спрощений такий варіант, я його приготую, але трошки пізніше. Ось такий сухий набір, теж журик. Тут дуже просто його готувати, є інструкція. Але в першу чергу я приготую з цього складника. Ця закваска, я колись намагалася її зробити вдома, ще коли була в Києві, але знайшла цю рецептуру, зрозуміла, що це не так просто. Тобто вона проходить певний етап ферментації, це займає декілька днів, і тут треба бути дуже витриманим в цьому рецепті, все дуже виважено робити. Але в польських магазинах це набагато спрощує. І за рахунок цієї закваски журик, він не тільки смакує, тобто видає дуже цікавий і багатогранний смак, але він і корисний, бо всі ви погодитесь зі мною, що закваска, будь-яка закваска несе в собі масу вітамінів і мікроелементів. Відповідно, група Б вітамінів тут присутня, плюс ще інші, ті, які притаманні житній заквасці, тобто заквасці на житньому борошні. От я сьогодні приготую журик саме з цієї закваски. Це я взяла дуже класичний такий стриманий рецепт, але в Польщі журики дуже різноманітні. Ресторани полюбляють їх подавати в таких хлібцях, тобто тарілочках. Тобто така хлібинка, вона заміняє тарілочку і туди наливається журик. Я цим зацікавилась, розпитала при нагоді польських колег, як це робиться. Дуже просто вони мені розповіли, що це береться будь-якої форми хліб, тобто ту, яку ви вважаєте за доцільне, тобто вона дизайнерськи буде пасувати цьому. Зрізається вершечок, тобто виймається вся ця серединка з хліба, лишається скоринка. Далі береться одне яйце, сире, і змащується дуже насичено змащується із середини ця посудинка в вигляді хліба. І відправляється в духовку, духовий шкаф під 200, можна 180-200 градусів на 10-15 хвилин. Це дозволяє далі отримати цю тарілочку з хліба, яка б не промокала, коли ви нальєте туди першу страву. І так можна робити не тільки з журиком, а з будь-яким першою стравою. Можна і борщ туди налити, і тобто це буде такий цікавий дизайн обіду або такий підхід дуже прикрашає стіл. Для того, щоб нам приготувати журик за одним із традиційних рецептів, нам потрібно біла колбаска, це біла ковбаса, вона от така, буває різна, буває вже готова, у мене от така сира зроблена.
Далі капчений або напівкапчений такий бочок, картопля, цибуля, морква. Бажано мати корінь селери. Ну, мене на цей раз ми не будемо її використовувати, трішки можна було додати. І корінь петрушки. Часник, 2 яйця. Зварити, і щоб вони були вже готові, круто зварені. Сіль, перець горошком і такий круглий, і лавровий лист. Можна ще додати до зупи, пасує до журика, пасує майоран, ну і інші за бажанням спеції. Плюс ще в мене в холодильнику потрібна сметана або вершки. Вершки дуже жирні. І саме головне, зараз все-таки достану з холодильника, саму головну складову забулася. Тобто от така закваска, журик, вона в магазині продається. Ця закваска зроблена на житні. В польських магазинах вона продається вже готова. Ну і сметанка. Ось такий склад. Ну, перше, що ми робимо, це вкруту треба зварити яйця. Я от поставила їх. Тепер наливаємо водичку в кастрюльку, кладемо цілу нерізану морквинку, цілий корінь петрушки, всі ковбаски. Кладемо листочок, 2 листочка покладу лаврових, маленькі вони в мене, перець горошку, такий у нас трошки, і потім трошки попередньо підсолимо, далі ми це все досолимо. Ставимо на вогонь і після закипання 25-30 хвилин на середньому вогні варимо ці всі складники. Пройшло півгодинки. От у мене такі ковбаски варяться. Був шум трошки, я спочатку його зняла, і далі от вони так варилися. Тепер ми знімаємо з вогню. От я зняла, вони трошки охолонуть. Далі наша задача дістати з каструльки ці всі ковбаски і порізати. А на цьому бульйоні ми далі журик будемо варити. Зараз робимо пасирування овочів. От я підготувала чесник, перший піде. Перший піде я зрізала з цього бочка сало, таке, трошки олійки добавлю. Тоді на цьому піде чесник. Цибулі польські господині сказали не жаліти. Далі піде цибуля і овочі. Це я порізала корінь петрушки, морква. І далі ще трошки так пошматую, бочок теж туди додам. Ось я дістала все з бульйону. Це наші ковбаски білі, морква і корінь петрушки. Морква і корінь петрушки тут далі нам вже не потрібні, але господарки кажуть, що вони теж це не викидають. А роблять далі суп-пюре з нього. Тобто, додати ще певні овочі теж можна використати. Ковбаски ми далі поріжемо на такі грубі кружальця. І вже коли буде готова зупа, готовий журик, ми їх додамо разом із круто звареними яйцями. І от у мене залишився такий чистенький бульйон. Лавровий листочок я теж зараз достану. І на цьому бульйоні ми далі будемо готувати. Так, роблю зажарку, вже сало підсмажилося, піде чесночок, чесник піде. Додаю в першу чергу чесник, далі цибулю,
От, пасирується цибуля. Коли вона набере такого прозорого кольору, я додам моркву, корінь петрушки і оцей бочок. Бочок уже я покришила, покроїла і чекаю. Зараз чистимо, ріжемо картоплю. Наше пасирування овочів вже майже готові. Відставляю і повертаємо бульйон на вогонь. Тепер в бульйон додаємо картоплю порізану, от я її додала. Порізані великими шматочками білі ковбаски. До речі, я їх вже скуштувала, вони готові і так уже до вживання, дуже смачні. Тобто я розумію, що можна їх просто брати, відварювати, а з того бульйону, в якому вони відварюються, робити перші страви. Дуже смакує. Ковбаски зараз туди додам і всі мої пасировані овочі. І тримаємо на маленькому вогні 10-15 хвилин. Ось така смакота у нас вже. Накриваю кришкою 10-15 хвилин. Ось пройшло 10 хвилин, так потрошку він кипить. Тепер ми додаємо ще раз чесничок. І вікно в мене відкрито і трошки з вулиці розмову чутно. Але люди вже прийшли. І цю закваску перемішуємо все і тримаємо на маленькому вогні, на такому маленькому кипінні 10 хвилин ще. Трошки треба розбовтати, бо все-таки оця основа закваски трошки осідає. Такий набуває такого кольору цікавого. І тримаємо 10 хвилин. Такого цікавого кольору і консистенцію такої набуває. Так, і на цьому етапі ми додаємо всі спеції, тобто перчик, куштуємо на сіль, підсолюємо і господарки говорять, що до нього пасує майоран. У мене зараз немає, то я не додаю. Трошки додала сушений базилік, отак воно виглядає. Закриваємо і тримаємо на маленькому вогні 10 хвилин. Так, 10 хвилин прийшло, така консистенція у нас. Бачите, трошки воно загущується. Далі ми знімаємо з вогню це все. І додаємо сметани. Сметани не треба жаліти. От у мене сметанка. Або це сметана, це або вершки. Сметанка кремова. Так що, бачите, це вершки такі. Суть в чому? Сметану обов'язково скуштуйте, щоб вона не була кислою, бо то буде занадто. Йде закваска до журика, вона має кисленький смак. І якщо ще додати кислу сметану, то ми просто спортимо цю страву. Тобто я додам більше, мікс зроблю сливок і сметани. Сливки, звісно, що вони мають такий солодкуватий смак, то це буде добре. І трошки сметани. Тобто такі баланси можна тут виконувати. От, знімаю з вогню і додаю. Додала. Тобто на цьому етапі треба коштувати і балансувати сметану і сливки, щоб вам це смакувало. Він трошки повинен грати смаками,
і трошки кисленьким бути, і солодкуватим, і спеції тут аромат дають. Тобто це дуже такий насичений смаками суп. От у мене таке воно вийшло. Тепер ми накриваємо кришечкою і даємо час настоятися. Настоявся у нас журик, от такий він сам по собі. Зараз будемо насипати в тарілки. От наш журик. Перед подачею сюди додають таке круто зварене яйце. І в такому вигляді от ще притрушують зеленню, свіжою можна зеленю за сезоном. І смачного, я думаю, що всім ця традиційна історична супа сподобається.